Донецький аеропорт повністю контролюється незаконними збройними формуваннями. Таку інформацію доволі активно розповсюджуються між бойовики. До речі, вже не вперше. В РНБО її категорично спростовують, там повідомляють, що військових достатньо сил для того, щоб утримувати позиції не один місяць і за будь-яких умов. Щодо втрат, то мирних мешканців на Донбасі гине у рази більше, ніж військових. Повідомляється, що тільки в Донецьку смертельно травмовано 7 людей. Терористи вкотре заявляють, що контролюють Донецький аеропорт. Причому не частково, а повністю. Донецький аеропорт взят армією Новоросії. Зараз армія Новоросії проводить зачистки від залишихся українських воєнних. Втім, у РНБО подібні заяви спростовують, аеропорт під контролем військових. Більш того, під час його захисту вдалося вкотре почистити лави терористів. Напередодні захисниками Донецького аеропорту відбито 2 атаки на стратегічний об'єкт. Протягом доби українськими підрозділами знищено вантажний автомобіль та 4 бойовика. Є втрати і серед військових, повідомляється про одного загиблого і 13 поранених. Це карта основних бойових дій. Окрім Донецького аеропорту, гаряче було неподалік Дебальцевого та Вуглегірська, а також Рікодуба і Старогнатівки. Обстрілювалися опорні пункти сил АТО поблизу Мар'їнки, Нікішиного, а також біля міста Щастя. Продовжує гинути мирне населення. Через атаку терористів на Куйбишевський та Київський райони Донецька, які найманці обстріляли із ураганів, зруйновані десятки будинків. Сайт обласної адміністрації повідомляє, що впродовж вихідних 7 людей загинуло і зо 20 поранено. Не вщухають обстріли обласного центру. І сьогодні повідомляється про нові жертви. Снарядом зруйновано житловий будинок. 2 городян загинуло, 5 потрапило до лікарні. Є жертви і на Луганщині. Відомо, що терористи обстріляли місто Золоте. Там загинула жінка. Примір'я. Да його не було у нас. Єдиного дня не було примір'я. Міленькі мої. Да ми ж спимо так постійно, отакої, цілу ночь. Продовж дня бойовики продовжували обстрілювати житлові квартали міста. До аварійних диспетчерських служб надходили чисельні повідомлення про зруйновані будівлі та пожежі. Через потрапляння снарядів і виникнення внаслідок цього пожеж пошкоджено житлові будинки та промислові підприємства. Тривожно і у Маріуполі. Напередодні бойовики неодноразово відкривали вогонь у бік міста по опорних пунктах сил АТО. На лінії розмішування старін неподалік населеного пункту Октябрь, що поблизу Маріуполя, ведеться безперервна бойова стрільба з танків. Наразі на території, що знаходиться під контролем бойовиків, інформації немає. Чи то демонстрація сили, чи то в такий спосіб проводиться бойове злагодження танків екіпажів, ця інформація наразі уточнюється. У місті періодично з'являються диверсійні групи. При спробі затримати одну з них мало не загинули мирні мешканці. Була стрілянина, під час якої автоматною чергою прошило маршрутку. Поранено щонайменше 4 людей.